Допомога переселенцям. Одеські волонтери не тільки роздавали гарячі обіди і продуктові набори, але й намагалися відволікти наших громадян від їхніх негараздів розважальною програмою. Для дітей – майстер-клас гри на музичних інструментах і сезонні ласощі. Для дорослих – жива музика. Пауза! Остановили! Завдяки благодійному фонду «Тримай» та партнерам вдалося організувати справжнє свято для людей, яких війна змусила покинути рідну оселю. Це переселенці з Харкова, Донецька, Луганська, Чернігова, Миколаєва та інших куточків нашої країни. Подібні заходи будуть відбуватися в різних районах міста кожного тижня.